Доля затонулого наприкінці минулого року поблизу пляжу «Дельфін» танкера «Делфі» стає все більш незрозумілою. В обладміністрації заявляють, що не знають, коли саме танкер буде прибрано з узбережжя. За словами чиновників, власник судна хоче оцінити збитки, тому замовив водолазне та технічне дослідження танкеру. Щойно вони завершаться, судновласник готовий забрати «Делфі». Проте дата завершення цих робіт поки що невідома. Нагадаємо, що танкер «Делфі» затонув 22 листопада. Перед цим бункеровщик втратив хід на рейді порту Южний. Вже згодом некероване судно винесло до Одеського узбережжя. Трьох членів екіпажу вдалося врятувати. Зараз правоохоронці перевіряють судно та його власників на причетність до контрабанди паливно-мастильних матеріалів.